Але осадочок залишився. О, Олександр Прохоров, Сашко, привіт, вітаю. Полетіли. Так. Ну, максимально несподівано, що перетнулися ми в цьому турнірі. Ось. Цікаво, чого Сашко не спить. Я тут зрозуміло, чого не сплю, а що Сашко не спить. Так, ну знову таки, перед перервою треба виграти. Так, в роздумах. Як я раптом хтось з глядачів не знає, Олександр Прохоров, міжнародний арбітер, міжнародний організатор, суддя, який судив величезну кількість турнірів. Також у Львові організовував турніри з нормою майстра спорту тощо. Міжнародного майстра, гросмейстера і так далі. Тому Сашко в цьому дійсно толк знає. Так, ну проблеми з пішаком d6 зараз будуть в Олександра, тому що він слабкий. А на слон f6 доведеться бити gf, що не дуже добре. Ага, я бачу за нього хитрішу ідею. Він потім на c3 може побити. Що є не дуже добре. Так, ну тоді поки поманіпулюємо на цьому. Так, коротка рокіровка. І тепер... Ну поки так, щоб цей пішак був захищений. Тепер я вже десь готов. Так, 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 так. Так, ферзь f5. Нічию пропоную. Незрозуміло. Треба боротися. Поки треба боротися. Так, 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 так. Ну, здається, в мене такий хід є. І так. І так, здається, можу побити. І так, все, тепер є слабкість, проти якої можна грати. Ну, очевидно, що тут ще вагон і маленька турбинка. Але хоча б хоч щось зробив в позиції. Так, ну тут я захищу. Очевидно. Так, помінялися. Окей. Так, як тепер вигравати? Питання дуже спірне. Так, ну хвірточку поки зробимо. Ну і знову таки, ось головний об'єкт. Якщо до нього вдасться дістатися, то позиція буде хороша. Так, поки так можна. Так, ну мінятися не дуже хочеться, тому... Тому треба якийсь маневр конем знайти. Так, там ферзь b5. Тому давайте сюди. Ну, дуже важка позиція для реалізації. По факту воду з каменя вичавлює. Але інакше в шахи не виграються позиції. Тому треба вміти навіть воду з каменя вичавлювати. Так, ну, змушений запропонувати обмін ферзів. Тепер буде трохи важче реалізовувати. Але все одно шанси хороші. Ферзь d5. Сильно. Так, ну поки ша... так. Від шаху ніхто не вмирав ще. Так, f5
Ферзь d2, не шах. Так, а що хоче Сашко? Ну, поки шах. Заберемо на А7, а там розберемося. Цікавий маневр. Так, а на C5 і слон D6, що буде, не зрозумів. Кінь D7. D8. Так. А, такий хід є. Цього я не бачив. Цього я не бачив. Так, ще й програти можна. Так, ще й програти можна. Що творить, а? Просто матує мене Олександр. Просто матує. Так, де порятунок? Так, повезло, прапорця струсив. Пощастило. Хоча тут здається. Ну да, хороша партія, атакував. Да. Ну, в тебе Сашко в прапорець впав, не знаю чому. Ось. Дякую за партію в будь-якому разі. Да, тому якось. Чорні грали дуже добре. Так. Так, стрімер Ческом Олександр українською переважно, часто на ЧесTV українською. Да, ферзь h1 в нього був мат, я не знаю, чому він не побачив. Да, був мат, ферзь h1, очевидно. Так, і стрімер Ческом Олександр українською переважно, часто на ЧесTV українською. Сергію, це ти про кого? Що це за Олександр? Про якого Олександра ти кажеш? А, маєш на увазі Сашка Прохорова. Да, він свого часу також, да, трохи вирішив пострімити, але зараз здається, що Сашко не стрімить. Тобто він зараз створив телеграм-канал, в якому збирає новини шахів по всьому світу. Ось, а стрімерством, здається, Сашко вже, ну, скажімо так, суперактивно не займається.